Дуже хочу сказати, що ми проста сім'я, такі маємо переживання, такі маємо складності, так живемо. І при тому, що ми теж зустрічаємо інші сім'ї, консультуємося з ними, молимось за них, молимось, щоб Бог їх звільняв, перемінював, Бог надавав допомогу різну людям, і чоловіку, жінці, сім'ї, де був 1%, Бог давав зміну, і сім'я живе разом. Слава Господу, що Бог допомагає і може використовувати таких людей, як ми теж. Але завжди хочу сказати, що ми теж маємо свої переживання, свої складності. Деколи ми навіть неуважні буваємо. Пам'ятаю, ми з дружиною були в дорозі за кордон, це далеко ще до війни, хлопці наші були мали, 3 роки і 7, і ми заїхали в Ашан закупити продуктів. І ми так з дружиною шукали продукти. І дружина каже, знаєш, там оголошують, що шукають батьків якогось хлопчика Марка. І каже, ще й таке ім'я в них, в нього батьків і Ірина, і Володя, кажуть. І каже, якісь батьки такі дивні, як то дитину. Я кажу, а де наш Марко? А вона каже, то, напевно, наша дитина. Ми почали бігати, шукати, і знайшли нашого хлопчика. Це був наш хлопчик, який загубився. І ми теж маємо такі моменти, що треба пильнувати, треба все, і ми працюємо в тому, щоб бути кращими. Отже, сьогодні ми говоримо тематику сім'ї, проблематику сім'ї. Ми розуміємо, що Бог є автором і архітектором шлюбу. Шлюб – це освячене Богом і добровільне єднання чоловіка і дружини. Бог освячує шлюб, але є добровільне єднання чоловіка і дружини. Це важливо для нас, щоб ми розуміли основу. Коли люди згодяться, вони будуть робити це. Но коли людина не хоче, тоді важко працювати, важко допомогти, важко зцілити, важко виправити, тому що проти волі людини важко боротися. Основою шлюбу ми бачимо, що Бог закладає, це є взаємне кохання. І коли є однобоке кохання, воно завжди приносить проблеми, складності, переживання. Завжди той, хто кохає, він більш гнучкий, він більш податливий. Той, хто не так, просто заставили, просто обставини склалися, він завжди буде відштовхувати. Це буде реакція. Отже, любов є основою подружнього життя. І коли є любов в подружньому житті, вона виявляється в тому, що є свобода і вільний вибір. В сімейному житті має бути свобода, свобода вибору. Я раніше боявся і думав, що свобода – це, знаєте, от дай свободу чоловіку, і він вже десь там піде і вже щось буде робити. Дай свободу жінці, і вона вже буде там шопінгом займатися, ще чимось. Тобто ми все думаємо на негативне. Але істинна любов, вона завжди пропонує вільний вибір. Ми бачимо це на нашому Богові Творцеві. Бог полюбив нас, і Він нам дав добру волю. Бог не заставляє нас робити, чи ходити в церкву, чи не ходити в церкву, чи молитися до Нього, чи не молитися. Немає такого, що Бог заставляє. Вища міра любові – це коли ми кажемо, я хочу до Тебе, Боже, йти, я хочу бути в спілкуванні з Тобою. Вища міра любові в сімейному житті – це коли чоловік каже, я хочу йти до моєї дружини. Сидить компанія колег в гаражі і напіврозібраний машина, і там треба щось допомагати. І він каже, в мене дружина, каже, що в нас там має бути зустріч, гості, я мушу їй допомогти. Ви знаєте, в нашому суспільстві це приймається таким сміхом і такою зневагою. Підкаблучник і там ще інші різні моменти. І чоловіку стає невдобно. Але коли проходить час,
Коли ті, хто сміялися, приходять і плачуть, каже, жінка поїхала і забула мене. А що ти робив для того, щоб вона не пішла, щоб вона не забула за тебе? Любов завжди потребує підживлення, завжди потрібна вода, потрібне повітря. Для того, щоб любов жила в сім'ї, завжди потрібна підтримка і допомога. Ціль шлюбу, яку Бог запланував, це є взаємодоповнення. Шлюб, люди добровільно вступають один з одним. Це для взаємодоповнення духовного, душевного і фізичного. Бог запланував так на планеті Земля, що люди можуть взаємодоповнювати один одного. Чоловік, молодий хлопець закохується в дівчину, і вони єднаються. Вони разом, це взаємно, і їм приємно бути разом. Вони взаємодопомагають один одному. Шлюб, він потрібен для задоволення потреб в спілкуванні. Знаєте, коли єднається чоловік з дружиною і стають одне ціле, я зауважував це, що ти, коли одружуєшся, ти переживаєш, що твоя дружина не приліпиться до тебе. Тому що для неї важливіша думка мами, подружки і так далі. І в своєму житті я робив помилки, я хотів переробити, я хотів вирвати свою жінку з того суспільства, в якому вона була більше 20 років, і я хотів її зробити, що вона тільки належить мені, переробити її, і так, щоб вона майже з ними не спілкувалась, мені довіряла, ми ж одне ціле, маємо бути разом. Але так не було. Це приводило до конфліктів, приводило до непорозумінь. Як це я не буду спілкуватися з мамою? Як це я з подружками не переговорю? Я не розумів, що коли я її брав за дружину, я брав її не просто саму. Знаєте, як ялинку поїхав в лісі, вирвав просто з корінням. І ти думаєш, що ти приїдеш на подвір'я, її посадиш, або десь в місті посадиш, і вона тобі зразу легко прийметься. Переважно всохне. Чому? Тому що ті мікроорганізми, ці мікроелементи, цей ґрунт, який мала ця ялинка, в неї був забраний, і вона всихає. І я коли наставляю молодь, перешлюбне наставлення веду, я говорю, коли ти будеш брати свою дівчину, кохану, ти повинен зрозуміти, що в неї є мама, в неї є подружки, в неї є свій світогляд, в неї є своє життя. Ти повинен врахувати. І коли я відпустив цю ситуацію в нашій сім'ї, я просто капітулював і сказав, що добре, нехай буде так. Я побачив, що їй важливо теж, що не тільки в домі має відбуватися, а вона хоче бути вільною, спокійною. Вона не йде просто десь щось погуляти, але в неї є ця потреба душевна, друзів і в суспільстві бути. І прийшов час. І я думав, забув навіть про ту тему, що я її хотів переробити, що вона поважала. І ми приїжджаємо, пам'ятаю, раз до тещі, і кажу, будемо ночувати, будемо спілкуватися, все. А вона каже, знаєш, я не хочу тут ночувати, я хочу додому їхати. І я здивувався, що я вже більше тещу люблю, ніж моя дружина, що я хочу побути, поспілкуватися. Але я зрозумів для себе урок, що коли я почав любити, давати свободу, бути в дружній, в спілкуванні, зрозумівши її, вона сказала, мамо, як Володя скаже, так буде, не треба там. Мамо, так цей, подружки, як ми це рішимо собі, ми поговоримо. І воно, знаєте, автоматично прийшло такий момент, коли ти відпустив цю всю ситуацію. Ти зрозумів, що ти став головою сім'ї, вона сама визнає тебе як чоловіка, вона сама готова покоритися, підтримати, допомогти тобі. Отже, дуже важливо, щоб ми розуміли, що Бог дає свободу, свобідний вибір. І коли дружина вертається, біжить додому, бо там є чоловік, любимий чоловік, і дітки, сім'я,
ось це вершина любові. Оце прекрасно, коли люди разом приходять і мають насолоду, втіху, продовження роду шлюб дає. Тобто Бог заклав ці цілі і бажання, щоб ми на цій землі мали. Теж хочу сказати, що шлюб має силу правди. В чому це заключається? Тобто шлюб здатен показувати нам, хто ми є насправді, з усіма своїми вадами. Шлюб – це ми в розрізі, це всередині, це те, що є, те, що я думаю, те, що як я реагую. Шлюб має силу правди. Як я вже казав, що, щоб зрозуміти, який ти чоловік, ти можеш бути навіть пастор на сцені, ти можеш гарно десь співати, можеш бути успішний бізнесмен, але найкраще знає тебе твоя дружина, твої діти. І це важливо, це для нас говорить, що який ти на сцені, такий ти вдома. Не завжди так получається, ми кажемо. І я це кажу, не завжди так стається. Тому що ти хочеш перед людьми, щоб все було добре, щоб гарно. А вдома буває, що все це навантаження ти виливаєш перед слабшими. Ти хочеш, вилити. І воно виходить в складну ситуацію, конфлікт, переживання. І Біблія вчить нас, щоб ми, гніваючись, не грішили. Тобто, реакція людини – це природньо розгніватись. Хтось каже, це такий великий гріх – розгніватись. Ні, коли Христос навіть зайшов в храм, то написано, що Він розгнівався. Він вичищав цей храм. Він не хотів, щоб відбувалися такі дії в храмі. Так само буває в нашому житті. Ми можемо розгніватись. Ми не є роботи. Але Писання вчить, що в цьому гніві не летіла посуда, табуретки не летіли, там якісь палки, руки, кулаки. Біблія говорить, що це вже приведе до певних негативних наслідків. Тому ми думаємо про те, що шлюб має силу правди, він виявляє такими, як ми є, і показує, що і як. Шлюб також має величезну силу любові, як я сказав. В шлюбі з коханою дружиною, з коханим чоловіком ми переживаємо незрівняну здатність доброти. Шлюб не раз може оздоровити найглибші рани нашого серця. Бували люди, які приходили, хтось сиротинця, хтось ображений, хтось знасилований і так далі. Багато різних кризових ситуацій буває. І коли вони вступають в шлюб, і коли оце є кохання, це є нормальний фундамент, і основою цього є свобода вибору сказати, що я думаю, відчуваю, це важливо є, і людина отримує глибоке зцілення своїх ран. Отже, шлюб – це прекрасно, це чудово, але нелегко. Це прекрасно і чудово, але не завжди так, як ми говоримо, воно є. Чому так буває? Одною із причин таких великих, величезних, ми, коли одружуємося разом, ми не маємо якоїсь школи, інституту, як я навчився в інституті, як бути чоловіком, а вона навчилася, як бути жінкою. Двоє молодих людей – вступають в шлюб, недосвідчених, не знають, що і як. І багато речей ми вчимося, зразу життя нам виливає різна, дуже така сильно вимоглива практика. І воно не завжди легко. Хочу сказати, що ми дуже різні. Жінки і чоловіки дуже різні між собою. Знаєте, як жінка може ставитись до чоловіка. Чоловік прийшов на кухню і каже: «Кохана, я щось шукаю чаю і не можу знайти, вже всі тумбочки перерив і не можу знайти чаю». А вона каже: «Який же ти нетямущий? Чай стоїть на верхній тумбочці, на верхній полишці, в банці з-під кави, де написано «сіль». Ми, чоловіки, прямолінійні.
ми тільки розуміємо прямо. Жінки так зроблять. Для них це просто, але для нас це повний хаос. Це так важко зрозуміти. Я вивчаю цей інститут, вчився в біблійних інститутах, в сімейному вчуся, і досі не можу вивчити. Не можу вивчити. Недавно теж дізнався щось нове. Вона каже, а я і це люблю. Це не так просто вивчити жінку. Ми прямолінійні, ми бачимо тільки те, що ми бачимо. От руку я вже бачу, і все. Ми деколи не здатні побачити, такий примітивний приклад скажу, що одного разу я такий був вдома роздратований, ходжу по хаті, і я постійно окуляри ношу, і якби шукаю, і думаю, десь вже діти закинули мої окуляри, і я ходжу, шукаю, такий роздратований, і підходжу, і Руська кажу, ти не знаєш, де мої окуляри? А вона каже, дивиться на мене, каже, та вони ж на носі в тебе. Тобто ми дуже деколи не бачимо навіть то, що на носі є. Мусимо дуже близько, щоб було, і було так вже цільно бачити. Ми сотворені і ми є різні, так запланував Господь. Але якщо ми подивимося в Біблію, в книзі Буття, перший розділ, 27 вірш, що ми сотворені різними, але на подобу Божу. Якщо оператори відкрили, ми бачимо, і створив Бог людину за Божим образом, створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Я зустрічаю дуже часто в нашій культурі, українській особливо, що чоловіки думають, що я сотворений по образу і Божому, і все. Я маю, от я подібний на Бога. І ви знаєте, коли читаю Біблію і відкриваю, кажу, хлопці, браття, дивіться, людину сотворив, і пише речення, він сотворив їх чоловіком і жінкою. Жінка теж є сотворена по образу Божому. Для деяких братів це було відкриття, як Америку відкривали. Це як так? Так є. Незважаючи на те, що ми різні. Ми по-різному відчуваємо. Бо хочу сказати для нас, що наші відмінності не є для непорозуміння, але для доповнення один одного. Це дуже важливо зрозуміти. Ми складаємось як пазли. Жінка не може без чоловіка, чоловік не може без жінки. Так запланував Бог. Жінки краще, ніж чоловіки, вони переключаються швидко з однієї теми на іншу. Жінка може говорити по телефону, але вона чує, що я там говорю з дітьми. І вона каже, що ти казав, то було неправильно. І я в шоці, думаю, як вона вирішує питання школи. Потім вона ще щось там питання якісь вирішує, і вона може розуміти, і вона переключається з теми на тему. Ми, чоловіки, як правило, ми чітко спрямовані, цілеспрямовані. Ми, якщо я говорю з братом іншим про машину, говорю, то вже я не зможу дружиною вести мову про те, що треба на вихідні щось спланувати або там поїхати і допомогти мамі. Я не здатен на це. Я думаю, що ви бачили такі ситуації, можливо, навіть були в таких ситуаціях вдома, і це дратує дружину, який ти телепень не можеш так швидко реагувати, не можеш так швидко змінити все. Це приводить до такого роздратування. Не раз буває, що конфлікт може запалитися просто з простої речі. Чоловіки, до речі, більш активні, ризиковані, а жінки, вони більш уважні, вони контролюють більше свою поведінку, вони приглянуться спочатку, що як, а чоловік іде так напролом. Це ми такі створені, ми по-різному. Ми, чоловіки, реагуємо на помилки більш болісно. Коли чоловік помиляється, він вважає себе невдахою. Чоловікам дуже важко визнати свою провину. Дуже важко зігнутися і сказати перед дитиною, «Сину, вибач, но я так накричав на тебе, і така злість була».
Це дуже важко, це дуже коштує. Це не так просто. Чоловік мало здатен просити допомоги. Для жінки, для дружини, вона їй легко. Та запитай там, та там. Ми їхали, колись не було карт, не було цих навігацій, були паперові атласи, і не завжди дорога сходилась. І коли ти їдеш десь за кордоном, і я блукаю, їжджу, ну я щось знаю, що це в тому керунку десь туди. Сам не знаю, де. І моя жінка каже, та зупинись, та тобі ж нема проблем з людьми поговорити, то поговори, запитай. А ви знаєте, для мене це, ну, якщо я зупинюсь, якщо я почну питати, я не вдаха, я не зорієнтувався в дорозі, як це може бути? І жінки деколи дивуються, це ж просто, а для нас важко. Це може привести до певних сильних, важких ситуацій. Жінки і чоловіки, ми реагуємо по-різному на стрес. Сьогодні актуальна тема. Ми по-різному реагуємо. Дружина не раз, чуючи сирену, коли вже у Львові прилітало і близько біля нашої церкви 500 метрів зруйнувало 3 тисячі вікон, було теж руйнація недавно. І дружина бігала, хатою трясло нашою. А я, якось так не метушусь, не ще щось. І жінка думає, що я такий, знаєте, легковажний, що я не так переживаю за все. Ми переживаємо по-іншому. Ми реагуємо по-іншому. І тому жінці добре це розказувати, про це говорити. Буває так, що допечеться, і я кажу вже там, я все одно переживаю. Але це вже неправильно. Бати треба час, коли десь спокійніше, в добрій атмосфері, десь пройтися з нею, сказати, мила, кохана, я по-іншому реагую на це. І приходить час, коли вона розуміє це. Тому що ми, чоловіки, коли перебуваємо в стресовому стані, ми відсторонюємося, ми замикаємось. Наш мозок налаштований на режим вирішення проблеми, і ми блокуємо всі наші емоції, комунікацію, ми все блокуємо. Наш мозок працює, як вирішити це питання. Як пойти, як зробити, що ми будемо робити, коли щось станеться вже погане. Жінка далі буде в емоціях метушитися, а ти, як чоловік, повинен її взяти за руку дітей і вести в правильному напрямку. І тому ми не раз замикаємось, ми шукаємо правильне рішення. Жінки навпаки, коли відчуває стрес, вона потребує безпосереднього контакту з близькою людиною. Їй потрібно говорити, їй потрібно висловлюватись, їй говорити про страх, переживання, тисячу планів, тисячу моментів, яких вирішень всіх наставить, і Залужного, Зеленського, Сирського, любого, все, тисячу моментів. І ми, чоловіки, не раз це для нас, як, знаєте, снігова навала, це просто капут. Ну, це вже просто, це ж нічого не вирішує. Але нам потрібно зрозуміти, в жінки така реакція. Потрібно просто посидіти, послухати, вислухати її декілька хвилин. Вона переключиться на 100 інших тем за протязі 10 хвилин. Але треба було побути з нею, почути її, вислухати її. Не раз, коли жінка говорить щось, я відчуваю це, що вона мені дорікає. Оце щось не таке, щось там це не таке. І це було в нашій сім'ї теж не раз. І я так, то ти так кажеш, що я такий невдаха, що я не досягну. А ми оце, і воно заряджає. А потім дивишся, вона каже, та я зовсім не це мала. Я просто свою реакцію розказую, переживаю, це думаю, було би добре, щоб було краще. Але я ніколи не мала на увазі тебе дорікнути чи підкреслити, що ти якийсь невдаха. І коли ми почали про це говорити відкрито, я почав розуміти, що це не критика, що це її така реакція на різні ситуації. Попри всі існуючі розбіжності, чоловік і дружина прагнуть стосунків, прагнуть бути в парі.
З батьками добре, але коли ти влюбився, коли ти закохався, ти не маєш часу на батьків. Вони встають в другий ряд для тебе, тому що хтось стає найважливіший. Ми це бачимо вже в нашій сім'ї, старшому сині. Він вже все в нього, вже інші бажання, інша сконцентрація. І воно, знаєте, деколи, особливо у мамів, як це син вже проводить час з дівчиною десь більше. Це така, знаєте, це особливо мама-син, це дуже тягне. Ну, мене чекає теж така, бо тато і дочка – це своя історія, тому що принцеса моя найкраща в світі. І коли її будуть забирати, це буде, я думаю, ой-ой-ой, не хочу про це говорити навіть. Для нас розбіжності можуть ставати конфліктами, проблемами, заглиблюватися. Ми можемо один одному мститися. Не раз буваючи на консультаціях, бачиш, двоє добрих людей хочуть щось добре для інших людей, служать, а разом сходяться. І такі, знаєте, як пес і кіт. І вони, та чекайте, заспокійтеся. І червоніють, бо вже щось накипіло. Знаєте, пару років пройшло, коли один одного пиляли, довбали. Воно накипіло, і тоді дуже важко. Тоді не так просто. Одна консультація не завжди може дати результат. Тому нам потрібно про це говорити, про це відкрито говорити, щоб ми малювали і розказували один одному, що я відчуваю, як я бачу ситуацію, що я можу зробити для тебе, або що ти мені робиш боляче і неприємно. Ми одного разу мали спілкування з дружиною, до нас прийшла дружина, одна сім'я, 17 років. Діти вже великі теж, разом. І вона плакала і казала, катастрофа, біль, переживання, буде розвал. Ми просто поспілкувалися з нею, молились, говорили. І ми вислуховували її. І вона сказала мені, якось стало легше. І вона витягнула з жіночої сумочки такий, я не перебільшую, такий мішочок, кульочок такий, таблеток. Вона говорила, я прийшла до вас поспілкуватись, але після вас я мала це все випити. Це кінець. Ми говорили, радились, спілкувались. Вона думала, що жінкою, коли вона стала, то її воля, її бажання – ніщо. Вона повинна покоритися чоловіку. І як гримнув чоловік, як він сказав це – закон. Мене так мама вчила, так батьки казали, і так чоловік собі скористався. І він її вважав, знаєте так, тою, що по підлозі тягають, коли миють підлогу. І так зневажаючи говорив собі, приходив, і навіть не задумуючись цей. А вона терпіла, вона мовчала. А він собі, як то кажуть, великий пан у Львові ж пани. І ми почали говорити її, спілкуватись і казати, дорога, давай ми почнемо спілкуватись, побачили ситуацію і кажемо з дружиною, та ти йому скажи, що ти відчуваєш. Та як, та він бо розкричиться, а він хлопне дверима, а ще десь піде. І дуже переживання, складна ситуація. І ми кажемо, не сприймай цього, постав межі своєї особистості. Не для нього межі роби, не його, бо вона все одно, коли болить, коли є біль, вона десь його обмежить в різних душевних, духовних, фізичних моментах. Вона все одно атакує його. Він все одно завжди роздратований, він ніколи не задоволений, що вона нижче плінтуса. Для нього це не вирішує питань. Вона все одно теж колить. І ми кажемо, не роби обмежень для нього, зроби обмеження для себе. Скажи йому, що ти відчуваєш, що ти хочеш, що ти розумієш, як би мало бути. І вона пішла додому, ми почали спілкуватися, і вона приходила, і пізніше розказує, каже, ви знаєте, спрацювало. І він був в шоці, що я йому сказала, я більше не хочу терпіти того, що ти зневажаєш мене.
Або я піду, вийду десь в кімнату іншу, або ти зупинишся. Мене це болить. За довгі роки це було важко сказати. Це було важко вийти на таку війну, боротьбу. Але вона дуже щасливою приходила до нас. Вона живе до сьогодні, все нормально, добре. Вона приходить і щаслива, каже, спрацювало. Нікуди не втік, нічого не сталося. І мені стало легше. Сімейне життя – це не пекло. Це не є якась, що хтось когось має заставити робити так, як він хоче. Колись його мама піклувалася, тепер за нього, як за дитину малу, піклується жінка. Це неправильно, дорогі жінки, це не є вихід. Цій дитині треба дати шанс вирости і поставити межу. Ти можеш за собою прибрати, ти можеш зробити певну справу. Я кладу цю відповідальність не тільки на себе, але і для тебе є відповідальність. Це важливо для нас сьогодні про це говорити. Відкритість – це двері до порозумінь. Коли ми починаємо відкрито говорити один одному, ми розуміємо, що так буде краще. Ми читаємо навіть це в Біблії, книга «Буття», 2 розділ, 25 вірш. Написано, що Бог, перепрошую, сотворив чоловіка і жінку їх разом. І написано, і були обоє нагі, і Адам, і його жінка, та не соромились. Я дуже часто в своїх спілкуваннях використовую це. Обоє були нагі. Вони були, означає, відкриті один перед одним. Вони не соромилися говорити про свої почуття. Вони не соромилися бути відкритими один перед одним. Так запланував Господь. Так Бог хоче, щоб в нашому житті було, що чоловік і дружина обоє відкриті. Можна бути відкритим по-різному, але це виявиться. Одного разу жінка чує, що чоловік пробудився вночі такий знервований, спереживаний, весь спотівший. І жінка каже, що таке? А він каже, мені снилося, що я тобі замість зарплати заначку свою віддав. Відкритість може бути різною. Різні ситуації можуть бути. Але прийде світло, прийде ситуація навіть в сні. Я дуже раджу, щоб мали один бюджет. Одноразом старалися, разом ніяких заначок. Це руйнує сім'ю. Це є вже таємні справи. І діти від того дуже вчаться. Дуже це в проблематику заходить. Щось одне батьки ховають, а діти вже 10 речей починають ховати в своїх сім'ях. Це проблема. Були Адам і Єва повністю відкриті один перед одним. Вони говорили відкрито про свої переконання, про свої цінності. Те, що було вдома в мене, говорить жінка, говорить чоловік, і шукають тоді. Які мрії, в кого які мрії, про що ти мрієш? Чоловіче, запитай своєї дружини, про що вона мріє. Дружинонько, запитай свого чоловіка, про що він думає, про що він мріє. Нам важливо. Науковці говорять, щоб в тиждень, якщо чоловік і жінка не будуть активно слухати і говорити між собою 90 хвилин, це небагато, в тиждень часу, якщо вони не приділять уваги собі 90 хвилин, їхній шлюб буде руйнуватися. Якщо ми зауважимо, коли особливо середній вік і багато відповідальності, навіть цих хвилин буває замало. Немає їх. Не знаєш, де їх вирвати. І тому сьогодні важливо, щоб ми мріяли разом, говорили разом, проводили час разом. Щоб ми говорили, за що я переживаю, як я переживаю. Тому що відкритість приводить до порозуміння. Чоловік і дружина – є сотворені по образу Божому. Це означає, що завжди є шанс порозумітися, завжди є шанс знайти спільну думку. Тому відкритість приведе до порозуміння.
а порозуміння приведе до глибшого кохання. Це завжди. Коли розуміються, завжди є глибше кохання, тоді все стає прекрасно. Шлюб – це є простір безпеки. Шлюб, сім'я – це простір безпеки, в якому ми можемо розкриватися і показувати своє справжнє «я». Ми не мусимо постійно себе продавати. В шлюбі ми можемо бути вразливими. Чоловіки, почуйте мене. Це не є приниження якесь велике, що ти перед дружиною сказав «я не зміг», «мені не вдалося». Це не поразка, це об'єднання з твоєю дружиною. Вона тоді розуміє, що їй треба активізуватися і допомогти. В чому їй бути допомічницею? Ми дуже часто хочемо самі це зробити. Але в шлюбі ми можемо розслабитись, тому що це показує, що жінка, знаючи мене в минулому, бачучи мене в теперішньому і бажає мені майбутнього, це благословенно, це прекрасно, це чудово, тому що ніхто мене так не знає і не розуміє. Тому сьогодні відвертість важлива для нас. Я хочу сьогодні завершувати своє слово і сказати тим, що коли ми відверті, коли ми говоримо один одному, і багато є моментів, коли ми висказуємо один одному і не розуміємо один одного чому. Тому що хтось зайняв роль критикана. Він постійно критикує, і жінка не раз може заплакати. Частково у мене таке буває. Жінка деколи каже, ти якось це грубо робиш. Я вертаюсь назад, починаю думати, мислити і знову перегнув палку. Але це не означає, що ти вже неправильний. Просто слабкі сторони має кожен. І коли ти розумієш, що ти маєш слабкі сторони, ти вже не дуже несешся, але ти стаєш на рівні, тому що ця людина теж має слабкі сторони. Дехто, може, зайняв роль судді, все судить, все неправильно, все отак, я засуджую це ти не можеш робити. І часто, коли ми хочемо поєднати і знайти прощення або вибачитись, і чоловік приходить до дружини і каже їй, вибач, я був критиканом, а жінка йому виливає. І говорить. Він вертається, знову мені каже, та вона не розуміє, я вже це мені коштувало, а вона просто мене відшила. Як ми можемо помиритись? І ми знову говоримо, ти зробив неправильно. Ти мусиш вислухати всю біль і це переживання, яке було руками. Вислухай її. Не дратуйся, що тебе принизили. Ти на посаді, бачиш, тебе принизила жінка. Всі люди перед тобою на колінах чуть не стають, а жінка принизила. Дуже важко. Вислухай її. Піди і вислухай всю критику. Їй стане легше. Вона почне чути тебе, що ти дійсно хочеш примирення. Ти хочеш повернутися в сім'ю. Ти хочеш завоювати її. Прийди і роби це. Це буде коштувати тобі. А вона така-сяка. Я кажу, Писання говорить, так вчив Ісус. Найбільший мудрець всього світу вчив. Вийми колоду спочатку з ока чийого? З дружини? Чи з пастора? Чи ж президента? Вийми колоду свого ока, а тоді будеш бачити, як витягнути за скалку, тобто щось дрібне в ближнього свого. Цей закон працює в сім'ї. Ми над цим працюємо і говоримо. Перш ніж скритикувати свого супруга чи супругу, почни витягувати колоду з власного ока.
Тому що є накопичення, є переживання, які ми несемо на протязі життя свого підліткового віку, молодого віку, якихось розчарувань. Ми це все несемо в шлюб, в сім'ю. І воно буває, що руйнує. Корозія приходить, ржавчина приходить в наші стосунки. І ми не розуміємо, чому так. Інша половина каже, я тебе не розумію. Тому що ми боїмось відкритись. Ми боїмось сказати, що ми зранені. Ми в переживаннях. Дорогі мої, я хочу сьогодні, щоб кожен із нас, ми відкрилися перед нашим живим Богом. І зрозуміли, що чоловіки і жінки, ми подібні тільки з різних сторін. Ми сотворені один для одного. І наша криза сьогодні – це проблема двох. Шукаймо лиця Божого, відкриваємося. Деколи в молитві можна прийти і сказати, Господь, я вже не можу. Дай мені мудрості. Дай мені, як мені підійти до Нього так, щоб поговорити чи до неї. Бог пошле вам на дорогу. Бог, коли ви будете молитися щиро, коли в вашому серці буде не відімстити, Боже, знайди, деколи залучають навіть пастора, щоб відімстити чоловіку чи жінці. Мене так залучали раз. Чоловік, жінка його обмежила в фізичних стосунках, інтимних, і він мене викликав, щоб її впрацьовувати. Я як повзнав це, зрозумів це, я був шокований, що таке можуть люди робити. Тому що це бажання в чоловіка, він зробить все, буде викручував все, щоб дозбитися свого. Ми можемо по-різному викручувати ситуації, але Бог пропонує пряму дорогу нам, просту дорогу. І ця дорога, вона може бути тільки в Ісусі Христі. Ісус Христос сказав, що я є дорога, правда і життя. І та дорога, якою поведе Ісус, вона приведе до примирення, вона приведе до світла, до життя. Дорогі мої, Біблія вчить нас, щоб ми були добрими один до одного, щоб ми прощали один одному, як і Бог через Христа простив нам. Я хочу, щоб ми зараз разом з вами йшли до молитви. Щоб ми зараз з вами були відкритими до того, що Бог любить нас. Бог любить мене як чоловіка. Бог любить мою дружину як жінку. Ми однакові перед Богом. Він вмер на Голгофському хресті як і за жінок, так і за чоловіків. Рівнозначно. Він сказав, прийдіть до мене всі струджені і знеможені. Всі тут означає всі чоловіки, всі жінки. Прийдімо до Ісуса Христа. Якщо можна, дорога церква, давайте встанемо. Ми будемо підходити до молитви, до того, щоб Господь оздоровлював нас, щоб ми, несучи тягарі, разом шукали того, що хоче Бог, що хоче мій чоловік або моя дружина. Як я вже сказав, прощаючи одне одному, тема, проблематика прощення є дуже важкою. Я хочу сказати одне фундаментальне слово, яке важливе як для чоловіків, так і для жінок. Якщо ти не відчував, не переживав в своєму житті, що тебе хтось простив, тобі дуже важко простити іншого. Твоє серце закам'яніле, воно затверділе, тому що ти бачиш, тебе не прощали. Ні батьки, ні друзі, ні однокурсники, ні однокласники, ні колеги на роботі. Я не відчував, що мене можуть простити. Я щось роблю не так, з мене тільки сміються. Щось не так мені вдалося, і мене не простили, тільки наказали.
вам є важко. Я хочу сказати, Біблія говорить, каже, щоб ми прощали один одному, як Бог через Ісуса Христа простив нам. Сьогодні важливо відкрити своє серце. Якщо воно закам'яніле, якщо воно десь несе таку гіркоту болі і страждань в сімейних питаннях чи особистих питаннях, сьогодні відкриємо своє серце до нашого Бога, який хоче простити нас. Бог послав Ісуса Христа на цю землю, щоб простити нас, щоб дати нам викуплення, щоб змінити наше серце кам'яне на м'яке, на плотяне. Бог сьогодні працює над нашими серцями. Сьогодні Бог кличе і каже: «Прийдіть до мене всі струджені і знеможені». Для чого? Бо хоче простити ваші гріхи. Бо хоче взяти тягарі ваші і зняти це з вашого плеча і дати вам свободу, дати вам вибавлення, щоб ви пережили, що я прощений. Я прощений, тому що Ісус помер на Голгофському хресті. Він взяв мої гріхи на себе, Ісус сказав. На Голгофському хресті звершилося. Скільки б ти не нагрішив. Мій дядько один говорив, каже: «Володя, ти не розумієш, в мене цілий вагон гріхів. Як я можу йти до Бога? Це стидно, це важко». Я говорю, для Бога чи цілий сустав, чи 100 вагонів, чи один, не має значення. Бог бачить ваше серце, і всі гріхи Він прибив на Голгофському хресті. І Він каже: «Будь вільний, прийди до мене, я хочу, щоб ти звільнився». Дорогі мої, я хочу зробити заклик, закликати до вас. Це не затягування кудись, щось, але це заклик до вашого серця, до вашої душі, до вашого думання сьогодні. Важливо, щоб, чуючи Слово Боже, ми були відкриті до того, що говорить Бог. Щоб ми прийняли рішення в своєму серці і сказали: «Так, Ісус, я хочу прийти до Тебе. Так, Ісус, Ти той, хто мені потрібен». Я хочу, щоб ви сьогодні зробили рішення в своєму житті простягнути свою руку до Ісуса, простягнути своє серце до Ісуса Христа і сказати: «Ісус». Немає таких людей, з якими я би міг чим ближче поспілкуватись. Ти, Господь, який все знаєш. Можливо, хтось з вас сьогодні вже є, хто прийшов на це служіння. І ви хотіли би сьогодні сказати: «Так, Ісус, я хочу, щоб Ти простив мої гріхи. Я хочу пережити прощення в своєму житті, тому що мені ще є кого прощати. Але я хочу отримати це переживання сам сьогодні, щоб навчитися так, як Ти прощаєш». Для Бога немає значення, який гріх. Ми були в камерах, де довічники, і вони говорять: «В нас все, ми зробили найгірше». Але і там для них звучить слово прощення. Там в них з їхніх сліз течуть сльози. Сьогодні ми не є десь в камері. Сьогодні ми вільні. І ми можемо сказати: «Господь, я віддаю свій гріх. І я хочу взяти Твою любов, Твій мир і спокій». Якщо ви бажаєте, щоб ми церквою сьогодні помолилися за вас, за ваше прощення, за ваше те бажання прийти до Ісуса, я запрошую вас сюди допереду. Ви можете прийти сюди допереду, свобідно, вільно. Ви можете підходити сюди допереду. Ми будемо молитися за вас. Тому що Бог кличе вас. Бог любить вас. Чоловіки, я звертаюсь до вас. Нам дуже важко визнати, що я помиляюсь.
Але Бог сьогодні не грається в ігру. Бог хоче, щоб ти сьогодні зробив рішення. Боже, я біжу до тебе. Тому що я маю свої слабкості. Я біжу до тебе. Я капітулюю. Для нас, мужчин, капітуляція, ми кажемо, що це провал. Але коли ти прийдеш до Ісуса, капітулюєш перед живим Богом, це не кінець, це новий початок. Дорогі жіночки, васильківчани, сьогодні кличу вас, прийдіть до Ісуса Христа. Бог бачить ваше серце, відкрийтеся перед Ним, виплачтесь перед Ним, скажіть все, що ви переживаєте, всю свою біль Ісусу Христу. І ви переживете це прощення, це звільнення від рабства гріха. Це так прекрасно, так приємно бути вільним від гріха і бути тим, хто каже «Я прощаю». Це приходить облегшення в життя, в обставини. Ми по-іншому будемо дивитися на цей сніг, на це болото, на цей дощ. Ми будемо дивитися зовсім по-іншому, тому що Божа любов, вона воскрешає, вона преображає нас, вона змінює нас. Вона дає життя. Божа любов, вона вливається, коли ми відкриваємось перед Богом. Божа любов, вона змінює обставини нашого життя. Сім'я, яка була зруйнована, коли вони почули про любов Божу, каже, невже так може бути? Я спілкувався з одним молодим хлопцем, він зустрічався з дівчиною. Я йому кажу, чоловіче, прийми Ісуса Христа в своє серце. А він каже мені, Володю, там немає місця для Ісуса. В моєму серці живе Світлана, там нема місця Ісусу. І я йому кажу, це ти так думаєш, але сьогодні Ісус має можливість зайти в твоє серце, якщо ти так рішиш, вирішиш в своєму серці. Він не згодився. І розпалося їхнє спілкування. Я хочу вам сказати, якщо Ісуса немає в сімейному житті, немає в човні з нами, будуть бурі, де буде заливати буря, і будуть різні складні ситуації, і ми не будемо мати до кого звернутися. Сьогодні Ісус кличе вас. Сьогодні кличе вас Ісус, тому що там, де є Ісус, завжди буде місце для Світлани, для Оксани, для Петра, для Івана. Бог дає розширене серце. Коли Ісус заходить в твоє серце, воно стає широким. Ти починаєш вміщати сусідів, ти починаєш вміщати своїх колег на роботі, ти починаєш вміщати свого начальника. Ти кажеш, а я люблю вас, я бажаю вам всього найкращого. Люди дивуються, чому так? Тому що Ісус є любов. Ісус є світло. І коли Бог звільняє нас, коли Він кличе нас, ми йдемо до Нього своїми тягарями. А тягарі завжди давлять донизу. Сьогодні у вас є шанс, можливість прийти до Бога і скинути свої кандали, скинути свої наручники, скинути ту сильну тяжку сумку, яку ви несете. Складіть її біля ніг Ісуса. Ми помолимось за вас, щоб Бог звільнив вас, щоб вас Бог перемінив. Ми кличемо сьогодні не в якусь деномінацію, ми кличемо до живого Бога, до Бога, який чує і розуміє. Мене дуже розпирає сказати свідоцтво, але я дуже коротко хочу сказати деякий момент. Васильківщина для мене. Це не просто, що я перший раз сюди приїхав, коли я був підлітком. 3 роки мій батько служив тут. В Васильківському районі, в Тростинці. 3 роки я підлітком приїжджав в це село. Мій батько – батюшка. Я бив дзвони, я стояв там в храмі, я жив там, де батюшкина хата.
Васильківщина для мене має особливе значення. Коли, ходячи в церкву, я обманював свого батька. Я робив зло. Але я ходив в церкву. Люди підходили до батюшки і цілували йому руку і кланялись і сину його. Я старший син. Мене годували в духовну семінарію. Але в 16 років, коли я почув, що є Ісус Христос, живий Бог, я сказав: Ісус, я не можу прийти до тебе. Я лицемір. В церкві я один, з батьком другий, а з друзями я третій. Пораза гріха, вона затьмила моє серце. Ми починали займатися наркобізнесом. І в той час Бог почав стукати в моє серце. І Бог сказав: я люблю тебе. Я хочу звільнити тебе. Я не міг підняти очі до Бога, тому що я був фарисеєм, лицеміром і грішником. Але мій товариш молився за мене, щоб Бог мене простив. Бог, Ісус Христос, не релігія. Ми не проти якоїсь релігії, але ми говоримо про Ісуса Христа, який помер на Голгофському хресті за нас. 16 років я віддав своє серце Ісусу Христу, слухаючи касету Джорджа Давидюка. Батько приніс і каже: це стунди, сектанти мені дали, перепиши її. І коли я слухав цю касету, я пам'ятаю цю пісню, яку співав сьогодні Микола. Це впливало на мене, це змінювало моє життя. І я побачив, що є живий Бог. Це не картинка, це не статуя. Ісус Христос є сильний Бог, який звільнив мене від рабства гріха і дав нове життя. Він дав мені нове життя. Мого батька і матері вже нема в живих. Але коли мама не зрозуміла, що вона сказала: ти пішов в секту, наді мною зневажали фізично, психологічно, по-різному зупиняли. Але я йшов до Ісуса, я біг на служіння, я хотів молитися разом. В Іванівській церкві мені було добре. І через 22 роки, коли мама лежала хворою на постелі, хвороба рак, і вона сказала: всі вийдіть з кімнати, останеться тільки Володя. Всі вийшли з кімнати, я переживав, що мама хоче. І вона почала плакати, не маючи сили. Вона набралася сили і почала плакати. І каже: сину, я хочу, щоб ти мене пробачив. 22 роки назад ми били тебе чим мали. Ми тебе виганяли з дому. Ми відрікалися від тебе. Ми казали: все, ти позор для нас. Але я бачила, що з тобою є Бог. Я бачила, що Бог тебе провадив, коли ти не мав куска хліба, ми не давали тобі, але ти виживав. Бог дав тобі дружину, прекрасних дітей. За тобою йдуть люди, я бачу, що з тобою є Бог. Прости мене, мій сину. Це було дуже багато молитов за маму, за батька. І вона кликала і казала: сину, прости мене. І я казав голосно: мамусю, я прощаю тебе, тому що Ісус простив мене. І Він є дорога, правда і життя. Мама кивнула головою. Вона прийняла цю вістку для себе. І це були останні слова моєї мами. Вона закрила свої очі. Ми простилися. Ми примирилися один з одним, і вона примирилася з Ісусом Христом. Сьогодні для вас важлива мить. Не чекайте до постелі, не чекайте, коли в лікарні, в реанімації, коли ви не зможете говорити. Були люди, які не могли говорити, я з ними говорив, кажу: пальцем ворухніть, що ви згідні. І люди махали тільки пальцем в реанімації. І приймали Ісуса за Господа. Сьогодні для вас величезний шанс. Прийміть Ісуса Христа в своє серце. Він зцілить ваше серце і дасть вам нове плотяне. Нехай Бог благословить. Ми будемо молитися.
Пастор Юрій, я вам передаю мікрофон.